«Наголос». Доброго вечора усім. Це програма «Наголос». Відверто та акцентовано про важливе. Попереду півгодини серйозних розмов. І мене звати Наталка Струк. «Наголос». Відразу розпочну з представлення нашого гостя. Сергій Різник, доцент кафедри конституційного права, заступник декана юридичного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка. Доброго дня. А також автор та ведучий програми на телеканалі НТА «Правова революція». Доброго вечора вам, дякую, що прийшли. І насправді тема, яку я сьогодні обрала для нашої розмови, звучить як «Громадянин та держава. Що важливіше? Ми для держави чи держава для нас?» Сподіваюся, що нам вдасться поговорити і в якійсь правовій площині про це, і навіть трохи філософській, тому що питання десь стосується цих двох категорій. Але якщо почати з інформаційного приводу, то все-таки хотіла би нагадати про історію, яка була цього тижня актуальна для Львова. Йшлося про те, що військкомати оприлюднили списки призовників, які ухиляються від осіннього призову, яких вони розшукують. Списки цих хлопців оприлюднили на сайті військкомату, вони там якийсь час провисіли, тепер вже їх забрали звідти, взагалі ці сторінки анулювали, але десь в суспільстві почали розгорятися довкола цього дискусії, наскільки в юридичній площині поводили себе представники військкомату. Чи мали вони право оприлюднювати прізвище, ім'я, по батькові, а також адрес проживання не було, були лише по районах розділені ці списки і були ще рік народження, дати народження хлопців. Ви як правник, пан Сергій, скажіть нам, будь ласка, наскільки це була така адекватна юридична діяльність військкоматів? Дуже хороше запитання. Перш за все, дякую за те, що в такому руслі ви порушуєте цю складну тему. Очевидно, що якщо конкретно розглядати цю справу, то там є питання щодо законності такої ініціативи оприлюднювати персональні дані окремих призовників. Очевидно, що ця ініціатива була зумовлена, я так хочу в це вірити, прагненням виконати завдання щодо забезпечення якомога якіснішого виконання призовниками свого військового обов'язку, так, захисту вітчизни. Але тут, власне, дуже важливо, щоб ті завдання, які стоять сьогодні перед Україною, стоять сьогодні перед військовими силами, вони виконувалися, наскільки це дозволяє ситуація, а сьогоднішня ситуація, зокрема у Львові, це дозволяє, реалізовувалися з дотриманням Конституції України, з дотриманням чинного законодавства. І тут ми маємо, мені так здається, два справді дуже цікавих аспекти. З одного боку, високі ідеали і надважливі цінності. Ну, зокрема, зараз для нас метою номер один є перемога ворога. І з іншого боку, процедурні речі, які інколи багатьма використовуються якраз для того, аби не виконувати той високий почесний обов'язок. Тобто, справді, погоджуюся, що тема складна, вона потребує такого холоднокровного розгляду, не емоційного, бо кожна сторона має масу своїх аргументів, я думаю. І десь от в цій такій конфліктній ситуації все-таки журналісти, за моїм спостереженням, львівські журналісти, хоча мали би нібито бути на жодній стороні, залишатися осторонь цього конфлікту, все ж таки ставали на сторону цих призовників-ухилянтів. Тому що розуміли про те, що порушуються їхні права, списки не мали права оприлюднювати їхні прізвища, і десь висвітлювали це з боку, принаймні, з боку проблеми оцих призовників. Але, дивлячись на це глибше, я десь також поставила це питання собі, чи правильно ми себе поводимо, чи на тій стороні ми є, тому що перебуваємо в нелегких умовах. Тепер в країні війна, і військкомати повинні робити те, що вони роблять. Оце вічне таке, знаєте, питання і вічні філософські дві течії, що важливіше, громадянин чи держава? Ну, я думаю, що ці проблеми, про які ви сказали, вони зумовлюються тривалим попереднім періодом історичного розвитку України. Якщо перед тим, як сказати про Україну, ми всі пам'ятаємо ці відомі на весь світ слова президента США Джона Кеннеді, який сказав: «Не думай про те, що Америка може зробити для тебе, думай про те, що ти можеш зробити для Америки». Але тут, звичайно, мені закинуть, що ви ж говорите про розвинуту державу, яка вже там століттями забезпечує усі інтереси свого народу, громадян і так далі. Ми справді зараз, сьогодні, на тому етапі, коли цей рух має бути двосторонній.
І з одного боку, справді, ми говоримо про державу, яка має поставлені завдання. З іншого боку, ми говоримо про громадян, які мають права і інтереси, але не забуваємо, що вони теж мають обов'язки. Але тут ключовий момент. А що ми розуміємо під поняттям держава? Якщо це та держава, яка віками поневолювала українців, тоді так. А якщо це держава, яка створена нами з вами, людьми, для того, щоб вона забезпечувала наші інтереси, то, очевидно, зовсім і підхід тоді зміниться. Ми не будемо казати, що для своїх якихось вузьких політичних чи інших цілей когось забирають в армію, чи з кого стягують податки, чи когось змушують там прибрати прибудинкову територію. Очевидно, що від розуміння того, що люди, об'єднавшись в народ, в єдиний колектив, спільноту, створюють державу для захисту своїх спільних інтересів і інтересів кожного. Так, щоб дуже не вдаватися в таку глибоку вже філософію, я би так сказав, що, очевидно, не всі є настільки свідомі, так? Не всі можуть бути героями, але порядними людьми і добропорядними громадянами може бути кожен. Напевно, що про це варто думати. Але тут також залежить від того, на якому етапі, мені здається, країна перебуває свого розвитку. Тому що, якщо ми маємо такі умови, як ми маємо в Україні тепер, коли в нас є порушеність цілісності нашої держави, наскільки важливо в такі моменти ставити на перший план таки державу, а не себе як громадянина цієї держави? Тому що, ну, йдеться про те, що нам треба здобути, не знаю, відвоювати оцю державу і територію, щоб в ній і жити, і користуватися тими всіма цінностями, до яких ми прагнемо і про які ми говоримо часто. Так, ми всі дуже добре пам'ятаємо, особливо в ці листопадові дні, той період, коли розпочалася Революція Гідності, і в подальшому, вже в 2014 році, більшість з найактивніших учасників Революції Гідності пішли воювати за Україну, пішли без призову, без належного військового обмундирування, пішли за покликом от того високого обов'язку, про який ви говорите. Очевидно, що сьогодні, коли ми бачимо інші приклади, в цей же час молоді люди, і ми їх не можемо звинувачувати, тому що це нормальна, з одного боку, людська поведінка. Виїжджають за кордон на заробітки, маючи на меті утримувати сім'ю. Хтось займається там питаннями, не знаю, власного кар'єрного розвитку, шоу-бізнесу і так далі. Очевидно, що це те протиставлення, яке ви спочатку сказали, одних, які відчувають обов'язок, інших, які намагаються використати будь-які процедурні, вузькі, дрібні аспекти, щоб від нього якомога легше відкараскатися. Але і перших і других ми можемо зрозуміти, мені здається, і пошук цього розуміння, от, власне, є завдання суспільства на сьогоднішній день, мені так здається. Тому що, якщо ви згадуєте от про Революцію Гідності, то все ж, ну, хочеться сказати, що тоді ці люди, особливо ті, які десь там стояли на барикадах і після цього побиття студентів, вони робили, ну, такий собі подвиг, так? І так, для нас це навіть було чимось незвичним, що ми здатні на таке, там, цим захоплювалися, це, ну, якби ставилося з такою величезною повагою до їхніх дій. І навіть вже зараз, через 4 роки після Революції Гідності, ми задаємо собі також питання, там, чи було це все, чи вартувало це того, бо маємо ті події тепер, от такі не дуже, вони не є тим найкращим розвитком подій, про які ми думали тоді. Але станом на тепер, чи все ми робимо достатньо для того, щоб ця країна була такою, про яку ми мріємо? От буквально це ж запитання вчора задали гостю, який прийшов на юридичний факультет Львівського університету, Юрію Шухевичу, сину відомого і славного Романа Шухевича, генерала Чупринки. І народного депутата. І народного депутата, так. І йому задали запитання, чи справді ви не вважаєте, що жертви і Революції Гідності, і попередні жертви, вони були марними. Він категорично заперечив, сказав, що жодна крапля крові, яка впала в цю землю, вона даремною не є і проросте у майбутньому, очевидно, тим, заради чого люди пожертвували своїм життям, а це достойними наступниками. І якщо ми сьогодні не маємо такого високого ступеня свідомості, то це тимчасове явище. І не всі можуть бути героями, я повторюся, але
Я можу навести ще один приклад з числа наших студентів. Коли ми мали 13, 14, 15 рік, найжорсткіші військові події, котли і таке інше, я розумів, що не всі молоді люди відчувають себе в силі піти і взяти зброю в руки, але студенти нашого факультету організувалися і заснували фактично перший в Україні центр правової допомоги учасникам АТО. То він казав з папочкою в окулярах, каже, ну я не солдат, каже, я піду в окопи там, і там за тиждень часу з грипом там зляжу, але я буду тут воювати, ну хоча б так робити. Інша справа, коли я спостерігаю, що він і до війська не йде, але в той же час, недаремно, я думаю, військомати обрали такий квартал, де ресторани і інші такі заклади громадського харчування. Історія про випадок у Кривій Липі, де просто зробили облаву на цих хлопців призовного віку і роздавали їм там повістки на місці. Тобто я до чого веду, що не можна в той час, коли в країні йде війна, абсолютно абстрагуватися від проблем країни. І якщо ти маєш права, то ти, очевидно, маєш ще раз розуміти, що твої права закінчуються там, де починаються права іншої людини. Твої права закінчуються там, де починаються національні інтереси держави. І це є дуже важливий аспект. А от ви якраз говорите про те, що тоді, під час революції, була якась така мобілізація більше людей. Зараз нібито ми відчуваємо таке розслаблення, хоча ну розслаблятися нема чого, тому що небезпека, напевно, ще більша. І, крім того, ми зараз маємо дуже багато таких негативних загроз. Це і оці такі повідомлення з інших країн, і Польща, і Угорщина, коли вони заявляють про те, що там кого нам обирати тут у владі, що не повинні бути націоналісти, ну тобто постійні якесь нагнітання конфліктів довкола нас. Ситуація не є найкращою, тобто таке враження, що ми в будь-який момент повинні бути готові до якогось наступу. І в мене виникає питання, чи готова буде Україна до таких подій? Ну, я впевнений, що Україна і внутрішньо, і з точки зору зовнішньополітичної ситуації сильніша, ніж будь-коли. Це моє особисте внутрішнє переконання при всіх тих недоліках, які є. І мені здається, що ми сильніші тим, що починаємо розуміти, в геополітиці, зокрема, немає постійних друзів, є тимчасові партнери або партнери довгострокові. На сьогоднішній день ми, слава Богу, вже помітили той факт, що ні західні сусіди, ні східні не можуть завжди відстоювати наші інтереси. Вони будуть відстоювати свої інтереси. І наше завдання кожного на своєму місці, розуміючи це, докладати всіх зусиль для того, аби досягати от тих найвищих цілей, які ставлять перед собою успішні країни. І саме тому я дуже вам вдячний, що ви згадали сьогодні ту ініціативу, яка в тому числі відбулася за вашою участю, програму «Правова революція», наприклад, де ми намагаємося скромно, тихо, спокійно, але потрохи впливати на оцю зміну правового світогляду, який за собою тягне, звичайно, і, як мені здається, можливо, не сьогодні, можливо, не наступного року, але з часом і інші позитивні наслідки. Все-таки от в назві, навіть якщо вже згадали за програму, «Правова революція», йдеться про не лише революцію, а еволюцію. Там слово, яке змінює оцю першу літеру. Тобто ви ставили десь для себе запитання, що це має бути? Чи ми таки маємо йти постійно цим революційним шляхом? Чи це все-таки буде еволюція і свідомості, і наших якихось підходів до сприйняття того, що відбувається в країні? Ну, от, власне, на моє переконання глибоке, хоча багато хто зі мною не погоджується, час революцій, як силових акцій, де би мали знову гинути люди, де би мали відбуватися якісь ризикові події з невідомими наслідками, він минув. І ті революції, які вже здійснені видатними, найкращими синами і доньками українського народу, вони, мені здається, дають достатньо нам ресурсу, щоб зараз уже в еволюційному порядку вирішувати ті проблеми, про які ми згадуємо. Ми маємо можливість рухатися в напрямку європейської інтеграції. Ми маємо можливість розвивати українську мову. Ми маємо можливість будувати нове життя. Інша справа, що якщо ми будемо акцентуватися на короткострокових, тимчасових
завданнях, а не думати, як тихою, невтомною працею, як казав митрополит Андрій Шептицький, поступово, може не так цікаво, може це не так захопливо, може не так динамічно, але вибудовувати українську молоду, але в той же час давню історію державу, то, звичайно, в цьому плані у нас успіхи будуть менші, ніж якщо б ми пішли отаким усвідомленим еволюційним шляхом. Тобто революція має відбуватися всередині нас, але давати еволюційний поштовх для розвитку України. Може, це трохи пафосно звучить, але я так думаю справді. А чи всі гості програми такої ж думки? Ви знаєте, поки що так складалося, що ми всі виходимо врешті-решт до спільного знаменника. І серед наших гостей були різні молоді люди, такі як політв'язень Юрій Яценко, і достатньо вже досвідчені, ну я би сказав, моральні авторитети, такі як Ігор Юхновський. І по великому рахунку я завжди приходжу до висновку, що ми можемо дискутувати про якісь шляхи до певної мети, про якісь варіанти, як її досягти. Але ми завжди маємо одну мету, одну єдину мету – це українська, соборна, самостійна, демократична держава. І коли ми це усвідомимо, то такі дрібні наші якісь непорозуміння, мав він право, наприклад, вивісити чи не мав, правильно він там висловив свою думку чи ні, вони будуть мати місце, їх потрібно вирішувати, але вони ніколи не будуть псувати усвідомлення, що ми єдиний український народ. Бо от ми так само говорили про те, хто створює державу. Люди, які об'єднуються в народ через певні цінності спільні. От те, які наші цінності, на чому вони ґрунтуються, якраз і робить нас єдиною родиною, українським народом. Ну, це без перебільшення, так, але от ми говорили також про те, що там в Америці дуже часто ми ссилаємося на Америку, що там всі дотримуються законів, що вони живуть краще. Угу. Але от, напевно, в тому і є проблема, що часто українці не готові виконувати так беззастережно ті закони, які їм пропонують законодавці. Угу. В чому причина? Чому ми не хочемо жити за правилами? Я думаю, що ми ще вчимося тільки жити за правилами. Чому? Тому що ті правила, які раніше завжди нам пропонувалися, вони були або несправедливими, або нерозумними. А люди у нас внутрішньо мають відчуття справедливості, вроджене. Я впевнений, що в українців воно просто на дуже високому рівні. І українці наші від природи розумні. Тому вони не корилися несправедливим правилам, накинутим зовні. І зараз вони не готові коритися дурним правилам, які дуже часто мають місце в Україні, і українське законодавство, воно потребує ще дуже-дуже серйозного виправлення. Я впевнений, що як тільки ми помітимо певний сигнал, а я бачу, що в деякій мірі він є, що українське законодавство стає кращим, то і люди дадуть відповідний зворотній зв'язок. І я не хочу тут, щоб складалося у нас враження, така атмосфера була якогось суцільного негативу. Я бачу позитив. Може, він ще матеріально непомітний, але десь на такому, вибачте, енергетичному рівні він прослідковується. А є якийсь фідбек від глядачів телепрограми? Щось пишуть, якось відгукуються? Фідбек є постійно, я і в середовищі юристів його маю, і що мені найприємніше зі сторони тих, хто не має фахової юридичної освіти і не планує нею займатися. Тобто люди звичайні різних професій відзначають, що їм, по-перше, цікаво, а по-друге, вони бачать користь у тому, тому що ми намагаємося, окрім усної розмови, усного спілкування, давати також супровід інформаційний в електронному вигляді. І багато хто для себе, ну, наприклад, дізнався, що він може бути присяжним. І вже реалізував це право, у нас вже є такі приклади. Багато хто зрозумів, наскільки він правильно чи неправильно використовував українську мову, або розумів, що таке державна мова. Тобто, я бачу, що якби
якби на всіх рівнях держава включала всі свої ресурси у підвищення правової свідомості, політичної свідомості громадян, то кількість обов'язків, вона би природньо зменшувалася. І це би були, знаєте, от почесні такі привілеї. Ну, наприклад, як в Сполучених Штатах, які ми вже сьогодні втретє згадуємо, я згадав про присяжного. Бути присяжним – це не право, як у нас. Це великий почесний обов'язок, і навіть Барак Обама отримав його і дуже тішився з цього. В той же час ми в Україні маємо приклади, коли присяжні, які можуть отримувати кошти, в Україні, яка має велику кількість бідних людей, ми не можемо назбирати більше половини присяжних у суди. Це якби один тільки зріз багатьох проблем. А як проблем. Думаєте, не хочуть ти чому? Не до кінця розуміють, не до кінця хочуть бути причетними до тої судової системи, яка є в Україні, тому що в тому теж є проблема, дехто не хоче себе ідентифікувати з тими суддями, до яких ми маємо претензії до їхньої чесності і взагалі їхнього такого морального права бути на цих посадах. Та це якби та сама проблема, відсутність традиції, практики попереднього позитивного досвіду в цій частині. Тому ми зараз маємо паралельно дуже багато реформ, в тому числі судову реформу. Ось буквально тиждень назад запрацював новий Верховний суд. На нього величезні надії, і гостями нашої програми вже було двоє суддів нових Верховного суду, які раніше ніколи не працювали в цій системі. Адвокати і науковці, які своїм прикладом демонструють, що все-таки є світло в кінці тунелю. Нехай тунель може ще такий довгий, по ньому ще далеко йти. Але якщо говорити про судову реформу, про реформу адвокатури, реформу прокуратури, вони відбуваються з великим скрипом, але вони потрохи йдуть. Ми розуміємо ризики, що не дай Бог, якщо вони не вдадуться нам, і ми не зможемо отримати очікуваного, бажаного ефекту, то наші мрії вчергове залишаться мріями. І ми знову будемо змушені вже дискутувати не про те, що ми не змогли забрати того чи іншого військового, потенційного військовика в свою армію. А ми будемо дискутувати про те, що забирають наших громадян в чужу армію, як були всі попередні століття. Дуже хочеться вірити, що такого не буде. Ми маємо опитування людей, які ми провели на вулицях Львова. Так, ми запитали львів'ян, як вони вважають, що важливіше, громадянин чи держава. І друге питання, яке їм ми задавали, це було, що вони готові зробити заради України. Давайте послухаємо, що казали люди. Для мене це є рівне, тому що якщо б не громадянини, то країни би не було просто. І з громадянин складається країна. Отак. Повинно бути все однаково. Ми працюємо на державу, держава працює для нас. Ми повинні, я не знаю, співпрацювати разом. А що ви готові зробити заради України? Працювати, старатися. На мою думку, кожен повинен старатися робити щось для своєї країни, для своєї держави, а не вимагати тільки. Ми для держави чи держава для нас? Ми для держави. Якщо ми для держави, відповідно, держава для нас. Що ви готові зробити заради України? Все. Все готові зробити, аби була ця Україна. Ми для держави чи держава для нас? Держава для нас. Це логічні запитання. Звичайно, що держава для людей. Держава має для нас жити, а не ми для держави. А що ви готові зробити заради України? Не знаю. Тут треба подумати, що зробити. Не завжди можеш зробити тут, що ти хочеш. Такі відповіді, львів'ян. Насправді, це не претендує на те, щоб бути якимось соціологічним дослідженням, тому що опитали людей мало, але все ж таки ті, кого ми опитали, вони казали про те, що важливіший громадянин. Тобто це свідчить десь про те, що люди хочуть мати цю сильну державу, яка буде допомагати їм реалізовувати їхні якісь права і себе нормально в цій державі почувати. Але що для мене ще важливо і що я почув,
почула з цих опитувань людей, що часто в нас українці між собою десь прирівнюють державу і політиків. Тому що вони кажуть, що якщо в нас буде хороша держава, вони нам щось повинні зробити. Очевидно, маючи на увазі саме політиків. Наскільки таке порівняння і таке уподібнення цих двох категорій є правильним? Я думаю, що воно є навіть трагічним. Я глибоко переконаний, що ототожнювати державу, як я вже сказав, створену нами з вами, з політикумом, це величезна помилка. І саме тому інколи ми бачимо, що люди щось вимагають від держави, не розуміючи, що це не є якесь аморфне уявлення або представлене тими, кого ми щодня бачимо на телеекранах, і які борються тільки за рейтинги, але не завжди думають про те, як послужити своєму народові. І ми з вами знаходимося в приміщенні, яке буквально там за декілька сот метрів від тюрми Бригітки. Я завжди, мені бабуся ще розповідала історію про Біласа і Данилишина, відомих українських повстанців, які перед тим же, як їх стратити, один з них сказав, що я шкодую тільки про одне, що я тільки один раз можу померти за Україну. Очевидно, що такого рівня самовідданості, навіть от ваші громадяни, яких ви опитували, говорили, що готові все віддати за Україну. Якщо це справді так, таких людей дуже мало. Але я повторюся, напевно, що тих, хто може в нормальній системі координат за умов нормального законодавства виконувати обов'язки добропорядного громадянина, в нас дуже багато. І справді тут єдине, що я можу погодитися, що політику мав би більше віддатися цій задачі і більше вжити заходів, аби дати людям, які не хочуть, можливо, віддавати життя, але готові дати свій час, свої ресурси, свої інші можливості для того, щоб взяти участь у зміні України. І я свято переконаний, що це незабаром відбудеться. Дякую вам за цю розмову. Сергій Різник, доцент кафедри конституційного права Львівського національного університету Івана Франка, був нашим гостем сьогодні. Дякую, що нас слухали та дивилися. Дивіться телеканал НТА, слухайте радіо «Голос», залишайтеся з нами. На все добре. Побачення. На голос.